Доброго вечора. Екватора поточного робочого тижня в прямому ефірі вам бажає служба новин телеканалу «Миколаїв», в студії Павло Москальов. Мої вітання. Сьогодні в випуску будемо говорити на такі теми стисло. Реформи місцевого самоврядування тривають. В Україні розпочали роботу офіси реформ. Ветеранів Другої світової привітали із 70-річчям перемоги. Засідання клубу «Переможець». Між Тернівкою та Коларово знайдено поховання загиблих радянських воїнів. І розпочинаємо з офіційного повідомлення. Сьогодні у столиці Білорусі за зачиненими дверима відбувалися переговори тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Перед відльотом до Мінська президент України Петро Порошенко зустрівся з українською делегацією для узгодження основних пунктів вимог до переговорників. В пленарному засіданні контактної групи брали участь представники Росії, ОБСЄ та України. Пізніше до переговорів долучились представники так званих ДНР та ЛНР. Попередньо президент Петро Порошенко провів зустріч з українськими представниками у робочих підгрупах тристоронньої контактної групи Володимиром Горбуліним, Євгеном Марчуком, Яриною Геращенко та Ігорем Веремієм. Президент відзначив, що розпочато новий етап функціонування тристоронньої контактної групи. Після консультації для роботи направлено досвідчених українських політиків, координацію забезпечують представники ОБСЄ та міжнародних організацій. Глава держави наголосив на суворому дотриманні мінських домовленостей. Петро Порошенко заявив, що Україна була, є і буде твердим прихильником мирного врегулювання. Критично важливим є дотримання в ході переговорів послідовності та кроків з врегулювання ситуації на Донбасі, результатом яких має стати повна деескалація конфлікту. Важливим чинником є відвід важкої техніки та артилерії у відповідності із процедурою, яка зафіксована мінськими домовленостями і документами ОБСЄ. Мають бути це фіксовані кількість техніки, маршрути, місця зберігання та постійний доступ представників ОБСЄ для контролю. Наступна ключова позиція стосується беззаперечного звільнення всіх заручників. І впродовж теми, як повідомляють наші колеги, зустріч контактної групи з розв'язання конфлікту в Донбасі в Мінську вже завершилась. В ній брали участь спеціальний представник ОБСЄ Хайді Тальєвіні, другий президент України Леонід Кучма, представник російської сторони Азамат Кульмухаметов, представники так званих ДНР та ЛНР. І зустріч проходила у закритому форматі. За словами Леоніда Кучми, всі рішення робочих груп контактної групи сьогодні були прийняті консенсусом. Переговори проходили у конструктивному руслі. Питання введення миротворців в Донбас не обговорювалося, але воно залишається відкритим і на порядку денному. Визначено дати наступних зустрічей робочих груп контактної групи. Зокрема, підгрупа із безпеки може зустрітись 19 травня. Зустріч підгрупи з економіки має відбутись 16 травня. Тим часом представник російської сторони повідомив журналістам, що підгрупа із політики має розглянути питання проведення місцевих виборів у Донбасі. В Україні триває реформа місцевого самоврядування, зокрема розпочали свою роботу так звані офіси реформ, консультативні органи. Від учора такий офіс запрацював і в Миколаївській області. Основна функція подібних офісів – дорадча. Експерти консультуватимуть представників громад, як втілювати реформи в життя. Зокрема, шукати додаткові шляхи фінансування та ефективної співпраці громад різних сел під час укрупнення адміністративних одиниць. Саме останнє викликає найбільше питань. Досі остаточно не визначено адміністративні центри територіальних громад. Крім того, є села, що або не бажають приєднуватися, або географічно розташовані так, що визначений адмінцентр знаходиться далеко від них. Тут постає питання фінансування таких громад. Як запевнили експерти Офісу реформ, для таких сел нічого не зміниться, але це є небезпечним, зупиниться розвиток. За основу теперішнього реформування взято досвід Польщі, де також пішли на укрупнення громад. В Україні є всі шанси отримати такий же позитивний результат. До Миколаєва може переїхати Донецький медичний університет. Принаймні, влада Миколаївської області вкрай зацікавлена у розміщенні в Миколаєві Донецького національного медичного університету імені Горького. Якщо керівництво вишу обере саме Миколаїв, для переїзду буде зроблено все можливе. Із делегацією університету на чолі з ректором Юрієм Думанським зустрівся голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста. Попередньо розглядаються декілька варіантів облаштування університету в Миколаєві. Один з них – інтеграція з Чорноморським державним університетом імені Петра Могили. Ректор Могилянки Леонід Клименко підтвердив готовність активно підтримувати процес. У Миколаєві було зроблено декілька спроб налагодити медичну освіту. І зараз для цього з'являється реальна можливість. Тим більше напрацьовується досвід з інтеграції вишів. Останній приклад – випуск 30 магістрантів Луганської
Луганського державного університету внутрішніх справ. Донецький національний медичний університет імені Горького – один із провідних галузевих вишів країни. На 7 факультетах навчаються майже 6 тисяч студентів, 1500 лікарів-інтернів. Щорічно підвищують кваліфікацію 8,5 тисяч лікарів-курсантів. Функціонують магістратура, клінічна ординатура, аспірантура та докторантура. У Дніпропетровську 9 травня відбудеться хода бійців АТО. Вони разом із близькими, родичами загиблих на Донбасі та іншими патріотами пройдуть центральними проспектами до вічного вогню біля пам'ятника Слави. В такий спосіб хочуть вшанувати тих, хто загинув під час Другої світової війни, а також тих, хто віддав життя в боях в АТО в нинішній час. Акцію назвали «Онуки дідам. Ви перемогли, ми переможемо». До неї долучились вже понад 600 людей. Організатори запевняють, жодного політичного гасла не буде, лише українські прапори та знамена військових і добровольчих підрозділів. І десятки учасників бойових дій у зоні АТО, студенти, представники влади – всі зібралися, аби привітати ветеранів із 70-річчям перемоги під час чергового засідання клубу «Переможець» у Миколаєві. Івану Григоровичу Манченку майже 95. Коли почалася Друга світова війна, йому було лише 18. Виховувався у дитячому будинку. Під час евакуації пішов воювати добровольцем. Ветерану болісно згадувати ті часи, адже він брав участь у операції на Курській дозі. Дивом залишився живим. Полуроздетые добровольці зустрілися з німцями, вони на одному берегу, на другому. Ой, лучше не вспоминать. Отступали до самого Сталинграда. Но я же тогда числился, то есть обстрелянный уже боец. Так отправили на курсы наших командиров, и я не попал в Сталинградскую мясорубку. Перший заступник губернатора Микола Романчук зазначив, що учасників бойових дій залишилось дуже мало. І напередодні свята 9 травня ми ще раз повинні вклонитися всім, хто вибрав для нас перемогу. Меценати клубу вважають, що допомагати переможцям – їхній обов'язок. Зокрема, підприємці ініціювали програму «Наступництво поколінь». Так буде видано буклети з біографіями героїв-визволителів. Ми стараємося і хочемо, щоб наші діти знали, хто отстоял нашу родину. Наши дети могли знать и историю, и этапы войны, и всех тех, кто отстоял нашу победу. Вітаю ветеранів і вихованців обласного палацу культури. Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини, Миколаївщина. Учні 39-ї загальноосвітньої школи знайшли поховання загиблих радянських воїнів між Тернівкою та селом Коларово. Пам'ятний знак був встановлений ще у післявоєнні роки, проте імена солдати, дані про проведення військових дій на цій території учні знайшли лише в цьому році. Члени пошукового загону «Пам'ять» Миколаївської загальноосвітньої школи номер 39 впевнені, військові дії за звільнення області розпочалися саме звідси. У 1944 році тут розташувався штаб 184-го стрілецького полку 61-ї гвардійської стрілецької дивізії. Згідно зі знайденими відомостями, з 23 березня тут велися бої за стратегічні шляхи до села Тернівка. А вже 26-го війська зайняли населений пункт та розпочали звільнення вже самого Миколаєва. Загалом тут загинуло близько тисячі солдат. Зараз ми уточняємо імена самої роти, 2-ї роти 128-го полка, хто в неї входив. Я сподіваюся, що нам це вдасться. Ім'я командира роти нами встановлено. Нами встановлено ім'я командира полка і командира 61-ї слов'янської дивізії, яка брала цю територію. Інформації про те, хто тут воював, майже не було. Та й саме місце поховання перебувало у занедбаному стані. А таких на Миколаївщині сотні. Наша школа взагалі працює з багатьох питань патріотичного виховання. Наша школа має добрі традиції, ця робота почалася дуже давно. І крім того, на сьогоднішній день Юрій Іванович Макаров, наш колишній учень, є патріотом нашого міста, нашої держави. Мешканці села Коларово зізнались, що майже нічого не знали про військові дії на цій території. Хоча спроби знайти хоча б якусь інформацію і були.
Для нас сегодня, для Сельского совета, это, конечно, грандиозное событие. Мы очень рады. Мы только вчера узнали об этом. Поисковый отряд Евгений Михайлович, 39-й школы директор Марина Николаевна позвонили, сказали, что здесь, что сегодня здесь мероприятие, и все. Это в канун Дня Победы. Вчителі та учні Колаївської школи візьмуть на себе роботи із приведення до ладу цього місця. До речі, представники підприємств Жовтневщини пообіцяли надати їм допомогу. Потрібно шанувати такі речі. Взагалі-то пошукові отряди – це дуже приємно, що вони діють. І бачите, минуло 70 років і знайшлася ще одна така братська могила, таке захоронення. Незабаром свій пошуковий загін з'явиться і у Колаївській загальноосвітній школі. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди відзначення 70-ї річниці Великої перемоги 7 травня в Миколаєві відбудеться відвідування керівництвом області, районів і міст обласного підпорядкування ветеранів, які перебувають в лікарнях і госпіталях. Цього ж дня відбудеться зустріч керівництва області з представниками районних та міських ветеранських організацій. Того ж дня планується здійснити покладання квітів до пам'ятників, меморіалів, в тому числі і до меморіального комплексу в селі Ковалівка Миколаївського району та кургану слави в місті Нова Одеса. 9 травня в Миколаєві о 10 відбудеться покладання квітів до меморіального комплексу на честь героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського. Протягом дня святкові заходи на центральних вулицях, площах, парках культури, відпочинку в мікрорайонах міста Миколаєва. І впродовж теми ми запросили до нашої студії в прямий ефір заступника начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області Валерія Кобу. Валерій Борисович, добрий вечір. Добрий. 4 дня українці віддихали, в тому числі Миколаївська область. Як для правоохоронителів це були не вихідні дні, як відпрацювали, що відбувалося, як готувалися? Согласно распоряжению начальника областного ОВД, личный состав органов и подразделений внутренних дел в области был переведен на усиленный вариант несения службы. Для нас это выходные дни отсутствовали. Мы работали в полную силу 12 часов в день. Собственно говоря, праздники, могу с уверенностью сказать, что праздники прошли нормально, без определенных эксцессов, без столкновений. Собственно говоря, уровень преступности не возрос, люди имели возможность отдыхать в местах массового отдыха граждан, при этом все, собственно говоря, пляжные зоны города, все парковые, лесопарковые полосы были перекрыты работниками милиции, общественный порядок нарушен не был. Были частично бытовые преступления, однако, в принципе, в пределах нормы находится криминогенная ситуация в городе. Впереди 9 мая, 8 мая. Как сейчас готовятся сотрудники милиции области и города Николаева к тому, что будет проходить массовые мероприятия? Но если у нас на 1 мая и на 2 были задействованы около 250 сотрудников милиции для несения службы по охране общественного порядка в городе, то на 8 и 9 мая, особенно на 9 мая, в центре города будет задействовано около 500 сотрудников милиции, будут привлечены общественные формирования. Кроме того, нами будет однозначно взрывотехническая служба задействована на центральную площадь города для того, чтобы зарежимить территорию, для того, чтобы исключить возможность появления на этой территории, где будут проходить массовые празднества, взрывоопасных предметов. Кроме того, мы планируем, и мы об этом уже везде говорили, и еще хочу раз повториться, мы планируем использовать технику, 4 металлодетекторных рамки, которые будут установлены на подходах к основной площади города, к площади Ленина и площади перед монументом 68 десантникам. Поэтому хотел бы обратиться ко всем гражданам города. Вы должны немножечко загодя прийти на площадь для того, чтобы принять участие в массовых мероприятиях, поскольку будет режимное мероприятие осуществляться, проход через рамку исключает пронос на территорию, где будет проходить мероприятие, ношение при себе колюще-режущих предметов, предметов, которые могут быть использованы для причинения увечий, травм, оружие даже зарегистрированного попрошу оставить дома. Кроме того, просил бы не брать с собой большие сумки, рюкзаки, поскольку это также будет вызывать подозрения у сотрудников милиции. Кроме того, хотел бы предупредить, что у нас будут установлены эти 4 металлодетекторные рамки, а вся площадь леерами заграждена. Эти 4 металлодетекторные рамки будут стоять на пересечении Лягина и Адмиральской. 2 будут стоять на пересечении Советской и Адмиральской. И 1 на пересечении Московской улицы и улицы
Адмиральская, для того, чтобы поток людей был перераспределен равномерно и все могли принять участие в праздновании. Поэтому хотел бы обратиться ко всем, приходите, пожалуйста, заранее, для того, чтобы вы могли принять участие в празднике. И таким образом площадь Ленина и площадь перед монументом 60-80-ников будет признана территорией безопасности. Если говорить, кроме того, что будут заходить люди по определенному режиму, во сколько им нужно быть, поскольку начало праздника, кажется, в 9 утра, если я не ошибаюсь? Ну, исходя из того, что начало праздника в 9 утра, а мы ожидаем большое количество граждан, поэтому лучше прийти с 7:30, максимум с 8, для того, чтобы спокойно проследовать на территорию и потом принять участие в праздновании. Кроме этого, в городе Николаеве будут позже еще мероприятия. Как будут работать сотрудники милиции там? Сотрудники всего гарнизона милиции будут осуществлять мероприятия, связанные с охраной общественного порядка на территории всего города Николаева, всех лесопарковых зон, побережья рек Ингул и рек Южный Буг, Лимана, для того, чтобы люди могли встретить праздник достойно, нормально, без нарушения общественного порядка. Кроме того, хотел бы, пользуясь случаем, обратиться ко всем гражданам. Если вы владеете какой-либо информацией, либо будете владеть, пожалуйста, обратитесь к работникам милиции, которые находятся поблизости, либо на горячую линию 102. Если вы будете владеть какой-либо информацией, связанной с, возможно, дестабилизацией ситуации или нарушением общественного порядка. Кроме того, попросил бы вас с пониманием отнестись к тем мерам, которые предпринимает милиция, поскольку у нас у всех одна единая цель. Мы должны однозначно обеспечить безопасность наших граждан. Благодарю за то, что были сегодня в нашей студии. Нагадую, что в прямом эфире мы спілкувалися с заступником начальника управления Министерства внутренних справ Украины в Миколаївській області Валерием Кобою. І сьогодні обласна лікарня Міністерства внутрішніх справ отримала від меценатів сучасну машину швидкої допомоги. Тему продовжить Олександр Молодцов. До сьогодні у лікарняному автопарку була лише одна старенька газель. Отож, німецький подарунок для миколаївських медиків – сучасна карета швидкої допомоги на вагу золота. На спеціалізованому авто на базі Mercedes Sprinter встановлене необхідне лікувально-реанімаційне обладнання для екстреного перевезення хворих до лікарні. От дефібрилятор, который очень необходим при остановке сердца, когда требуется неотложная медицинская помощь. Очень хорошие именно носилки, которые регулируются по высоте. Есть матрас, который, скажем так, температуру тела сохраняет. Ну и плюс вдобавок достаточно много бандажей, поясов, чулков, которые мы, я так понимаю, найдем применение. Карету швидкої допомоги обласному лікувальному закладу МВС передали представники християнських організацій Німеччини за допомогою миколаївських вірян. Ми стараємося скоординувати усилля в волонтерській роботі, яку проводять церкви, вот в такой гуманитарной помощи. И вот этот транспорт, эта машина, как дар наших братьев из Германии. Здесь они делают это через лютеранскую церковь города Николаева. Наша семья уже, наверное, более 15 лет сотрудничает с миссионерскими организациями Германии, также некоторых других стран. Этот автомобиль, в частности, был выслан из Германии нашим, в первую очередь, другом, очень серьезным миссионером Германом Хосписом. Подарено больнице, с которой мы также начали сотрудничество. Надеемся, что в дальнейшем будет оно еще продолжаться. И это не последнее событие, так скажем. Ключі і документи на авто були передані представнику сектору медичного забезпечення обласного управління МВС. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Раз кудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. В Миколаеве 7 травня будет выступать легендарна вторая поющая эскадрилья. Традиционно встреча концерта с творчим коллективом легендарного фильма «В бой идут одни старики» відбудеться, нагадаємо, завтра, 7 травня о 13 годині в обласному палаці культури, це площа Суднобудівників 1, а також о 18.30 у Каштановому сквері на вулиці Радянській концерт і зустріч відомих акторів із своїми глядачами. Приходьте, на вас чекають. Все на сьогодні, я прощаюся, до нових зустрічей в ефірі, бувайте здорові!